Страсна п'ятниця стала критичним днем для Юлії Тимошенко та Валентини Семенюк-Самсоненко. Прем'єрка здійснила бліцкриг до Фонду державного майна, щоб змінити його керівника. Жінки зійшлися зранку. По обіді до них долучилися і чоловіки. Спочатку керівник Держохорони, а потім і сам президент, скасувавши постанову уряду про зміну влади. Вже втретє. Теж таки скасувати свій указ, яким він зупинив зміну керівництва Фонду держмайна. І залишив там соціалістку Симоненко, як її прізвище? Семенюк. Тимошенко нарешті вивчила прізвище Семенюк і прийшла звільняти її з посади з новим очільником Фонду держмайна б'ютівцем Андрієм Портновим. 3,5 місяці. І пані Семенюк, і всі, хто її підтримує в секретаріаті президента, роблять все для того, щоб жодна чесна приватизація не відбулася. На сьогоднішній день на базі рішень суду і Конституційного суду на сьогоднішній день виконує обов'язки керівника Фонду держмайна Портнов, який сьогодні і представлений мною в Фонді держмайна. Валентина Семенюк так само посідає свій кабінет. Після брифінгу вона пішла саме сюди. Візит Тимошенко з Портновим ставлення соціалістів називає рейдерською атакою. В такий день чорні сили, які ходять в білих пушистих, вирішили зробити свою чорну справу. Відпрацювавши гарні рейдерські атаки на підприємствах, сьогодні відбулася друга повторна рейдерська атака на Фонд державного майна України. Кабінет Семенюк та її саму посилено охороняють як головну розпорядницю держмайна. Такий наказ держохоронцям дав президент. Керувати процесом прийшов навіть найголовніший держохоронець Валерій Гелетей. Він не визнає розпорядження Тимошенко, а Портнова називає гостем. Поки що Андрій Портнов, як на мою думку, є запрошена людина, знаходиться в одного з заступників керівника Фонду державного майна. Побачити на власні очі, де перебуває новопризначений б'ютівець Портнов, так і не вдалося. Держохоронці стоять стіною в усіх коридорах. Уважаємо, я вас прошу, спускайтесь всі вниз. Ми хочемо поговорити з Портновим. Ми спустимося після того вниз. Шановні кореспонденти, будь ласка, на вихід, журналісти, на вихід. Будь ласка, не згідно скандал, ми не хочемо скандалів. Тоді покажіть нам, де працює Портнов, якщо ви не хочете скандалів. Портнов телефоном підтверджує, що він дійсно зараз у Фонді держмайна і вивчає справи. Семенюк називає рейдерською атакою з вашого боку. Ми б хотіли пару слов почути від вас. Нехай Семенюк говорить все, що завгодно. Я сьогодні прийшов на роботу в Фонд державного майна разом з прем'єр-міністром України. Казначейські рахунки майна Семенюк заблоковані. Надано доручення відкрити повністю платежі по прізвищу Портнов. Уваженим ним осіб. І третя позиція – це відсторонення у зв'язку з службовим розслідуванням Семенюк-Самсоненка. Зараз місяць писали вже понад 10 указів. Указ президента, що зупиняє дію наказу про звільнення Семенюк, прем'єрка оскаржила в апеляційному суді. Щоправда, президент цього не визнає і вважає, слово має сказати Конституційний суд. Доки Феміда спроможеться сказати бодай щось у відомстві, що розпоряджається всім державним майном, пануватиме двовладдя. Ольга Червакова, Олексій Жиленко та Павлина Василенко. Програма «Вікна» СТБ.